Для Черкас незвичне явище. На річковому вокзалі пасажири чекають оголошення посадки. Частину курсантів пожежних та групу журналістів запрошують на теплохід. Я вперше катаюся на пароплаві, мені дуже сподобалося. Спочатку дуже страшно було йти по канату, але тоді вже трішечки заспокоїлася, сидівши ще в каюті, я так дрожала, скажімо так. А от зараз вийшовся сюди на палубу, дихаючи свіжим повітрям, я заспокоїлася, тут класно. Пасажирський теплохід «Каштан-2» приплив зі столиці. Тепер молодий капітан кататиме черкаських туристів. Поки моряки пильнують водні простори, екскурсанти розташовуються на двох палубах та роздивляються. Журналісти та курсанти-іменесники першими милувалися берегами Дніпра. За одну годину встигли побачити і Дніпро, і Кручі, і новобудови на митниці, і дамбу, і острови. Перші туристи не лише захоплено вдивляються у водну далечінь та міські пейзажі. Екскурсоводи приготували цікаві розповіді з історії міста та області. Плануємо проводити екскурсію по Дніпру, а також на перспективу будемо працювати, щоб розробили ми маршрут Черкаси-Канів, Канів-Черкаси. Це буде теплохідна і автобусна екскурсія. Перша одногодинна поїздка для багатьох туристів стала несподіваним сюрпризом та чарівною пригодою. Враження найкращі, найбільші, найбагато емоцій. І я впевнена, що черкащани нам сьогодні заздрять тим, хто взяв участь у цьому невеличкому круїзі по Дніпру. Тому що наскільки чудові краєвиди, наскільки яскраве наше місто, сонячне, зелене, світле. І бажаю всім черкащанам приєднатися до нас і використати цю можливість провести так дозвілля, покататися по Дніпру. Мені дуже сподобалось плавати на тераблі. Каштан-2 кожного дня прийматиме туристів, бажаючих прогулятися по Дніпру. Вартість квитка за одну годину подорож становить 35 гривень. Туроператори сподіваються, що відпочивальників буде чимало. На вихідні за розкладом планують 3 виїзди. Юлія Кропива, Віктор Надточий, Віка Новини.